Урбаністи з України та з-за кордону зберуться у Дніпрі на першому архітектурному фестивалі «Міста України». Триватиме він з 5 по 10 листопада, і завітати на нього може кожен. Його мета – посприяти трансформації українських міст у комфортний простір для життя. У програмі фесту – лекції вітчизняних та іноземних експертів, виставки, інсталяції, круглі столи та екскурсії. А найголовніше – воркшоп на тему громадських просторів Дніпра, під час якого 6 команд архітекторів розроблять проекти оновлення 6 майданчиків у центрі міста. Помимо 6 команд профессионалов, которые формируются на базе коллективов архитекторов Днепра, усиленные гостями из других городов Украины и даже стран, параллельно с этим воркшопом проходит студенческий воркшоп. Это тоже сборная команды Украины. Таким образом, на каждый участок будет 2 предложения. Первое предложение профессионалов, второе предложение молодежи. Результати воркшопу представлять в останній день фестивалю у будинку архітектора о 16-й годині. А більш детальну інформацію про розклад заходів фестивалю можна знайти на сторінці «Архітектори Дніпра» у соцмережі Facebook.